Дивимось хокей. Дивимось, хто сьогодні буде сильнішим. Сидоренко зараз виводили практично. Вже віч-навіч із полгородником, але кинути не дали. І відповідь швиденька, миттєва відповідь від білого Барса. Ще один випад Альтаїра, кидок. Полгородник шайбу забрав. Ну, довго тримав інтригу тут Веніамін Трандафілов. Хвилина 20 іще на реалізацію господарів майданчика. Але яка втрата шайби, і це Брага. Перехопив і ледь не закинув. І відзахищався білий Барс. Чітко розподілили ролі між собою першого і другого номера в цій зустрічі, на старті цієї зустрічі суперники, господарі. Ох, зараз як шайба покотилася за спину Дяченка, і Куцевич відправляє ворота 0-1. Намагався просто шайбу залишити в чужій зоні. Ми побігли в контратаку, господарі льоду. Передача, кидок! Як? Як зараз не влучає ворота Владислав Луговий? Нібито запрошував Василь Полгородник. Ну і подивимось. Дубль 2 для Альтаїра. Гра у більшості. Кочетков помиляється під час передачі. Контратака, попереджай. Кидає і забиває. І це вже якась біда для Альтаїра пропускати у більшості. Так, тепер вони будуть іще пригніченішими. 0-3 за 5,5 хвилин до завершення стартового періоду. Ну що, майже хвилину вже білий Барс в більшості, але ось атака зараз народжується. Куцевич, Дяченко відбив. Шайба в воротах, 0-4. Знову ближній бій. Ох, Богдан Дяченко як потягнув. Ну і зараз вихід сам на сам. Трандафілов! Це був шанс. Це був шанс для Альтаїра. Усіх команд Суперліги буде позаду третина регулярної першості. Нагадую, що 4 команди виходять до плей-офф там в півфіналах. Розпочнуть, пропускає Дяченко. В більшості білий Барс забиває від синьої лінії. Відзначається Сергій Кулішов. 0-5. Зараз грає у меншості. Василь Полгородник б'ється за свій шатаут. Ще не було жодного матчу у Суперлізі, в якому Полгородник білий Барс в цілому не пропустив і не буде. Крикля забиває 1-5. Альтаїр розмочив результат.